Ми також з нашими західними партнерами зараз проводимо роботу з приводу того, щоб світові кредитні агентства давали можливість українським фермерам і в тому числі українським великим компаніям отримувати товарні кредити у вигляді іноземної сільськогосподарської техніки. Про це я мав розмову з нашими американськими партнерами, так як там, в принципі, ринок аграрної техніки дуже серйозно розвинутий. І агентство з міжнародного розвитку Сполучених Штатів отримало наше бачення, яким чином посилити кооперацію в аграрному секторі. Тут американці будуть зацікавлені, щоб поставити техніку в Україну, а ми зацікавлені в тому, щоб мати довгий кредит, низьку процентну ставку і ефективну техніку, яка дасть можливість більше зібрати, більше продати і більше заробити.